Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку «Радіо НВ» в описі до цього відео. Так, шановні, починається наш спеціальний ефір. І ось що я зараз маю вам сказати. Я просто маю нагадати, що ми завершили наш збір на далекобійні дрони для Міністерства, а головного управління розвідки Міністерства оборони України. Але я ще вчора закликав вас не сумувати, тому що завершується у нас... Вибачте, все неправильно сформулював. Зараз все з самого початку, я тут паралельно просто кілька справ роблю. Значить, збір ми з вами не завершили, це найголовніше. Ми завершили розіграш того, що я вам показував в ефірі, це такий демілітаризований варіант РПГ-22. А з акустичною колонкою, оце ми справді завершили. І очевидно, що зовсім незабаром значить, людина, яка його виграла, отримає свій приз. Але паралельно ми одразу почали наступну акцію. Це ось ця чудова протитанкова міна. Знову ж таки, не лякайтеся, вибухової речовини всередині вона немає. А натомість це такий стилізований годинник, який я зараз вам показую, кожен може зайти в YouTube і подивитись нашу пряму трансляцію, та й в записі також. І ось цей годиночок показує 17:05. Це означає, що наш з вами ефір почався. І кожен бажаючий може, по-перше, задонатити найважливіше на далекобійні дрони, а це зброя помсти, як ви розумієте. І, по-друге, стати учасником такого розіграшу і цілком ймовірно отримати, власне кажучи, ось такий воєнний раритет, який відраховує, веде лік військовому часу та часу війни, в якій ми з вами перебуваємо. І всі реквізити і все, що потрібно для того, щоб взяти участь в зборі на далекобійні дрони для ГУР Міністерства оборони України, в описі до цього відео. А на зв'язку з нами зараз Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегії. Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, добрий день. Ми почнімо з вами з внутрішніх справ і з тим відлунням, яке блукає в інформаційному просторі щодо можливих кадрових змін в українському уряді, та? І, можливо, ви з нами поділитеся тією інформацією, якою ви володієте. Ну, поки що станом на зараз ніби все йде до того, що точно віце-прем'єром з питань відновлення має бути подано і обрано нинішнього очільника НАК «Нафтогаз» Олексія Чернишова. Суперечливі позиції йдуть стосовно розділення міністерства. Одні джерела кажуть, що все-таки будуть ділити і новий Мінрегіон або Мінгромад буде очолювати Олексій Кулеба. Інші ж кажуть, що міністерство монстр збережеться. Мені чомусь здається, що все-таки будуть ділити міністерство, тому що питання регіональної політики треба виносити із заднього двору, скажімо так. Тому тут потрібен буде окремий міністр. Ну і якщо пан Кулеба, який в Офісі Президента і, власне, і займається регіональною політикою, якщо він все-таки буде призначений в уряд, то на його місце буде призначено пана Микиту, очільника Закарпатської обласної адміністрації. Тому, ну, поки що такі рокіровочки, які є найбільш реальними станом на зараз, але ж знову ж таки ми знаємо, що у чинній владі може все змінюватись буквально з ночі на ранок. Ну, в принципі, сьогодні було засідання уряду ж, і там мали розглядати в тому числі кадрове питання, і відповідно можливо й готували подання на міністрів. А з чим ви пов'язуєте можливе зростання пана Чернишова, до прикладу, на посаду віце-прем'єра? І загалом, наскільки це дієва посада з точки зору впливу на діяльність уряду? Ну, пан Чернишов, він насправді дуже довго боровся за вищу посаду, за посаду очільника уряду, і часто він там на певних стадіях відпадав від цього, але в той же час і він же ж займався Мінрегіоном, ми пам'ятаємо, свого часу, і
До речі, що поєднує пана Кулєбу і Чернишова, що вони оба пройшли через сито Київської обласної державної адміністрації. Такий цікавий факт. От. Але, тим не менш, пан Чернишов теж має непогані контакти і в сфері інфраструктури. Тому, ну, в принципі, ця посада може бути прийнята. І знову ж таки, тут, знаєте, тут влада сама себе загнала в певний кут відставкою Кубракова, тією ситуацією, що відставили очільника суперміністерства перед конференцією в Берліні з питань відновлення, і тепер, ну, хочемо, не хочемо, а зараз вже треба приймати рішення по кандидатурі, тягнути далі, нема просто куди. До речі, тобто не прораховують менш-більш зрозумілу перспективу, ну, наприклад, проведення тієї ж конференції з відновлення України в Берліні, проводячи такі зміни в уряді? Ну, очевидно, що до самого кінця вважалося, що пан Кубраков зможе утриматися на посаді. Принаймні, в кінці квітня місяця, коли була до того ще турбуленція, вважалося саме так. Але, ну, сталося вже, як сталося. І, відповідно, 9 травня ми знаємо це рішення. Тому, дійсно, це вже, знаєте, це вже певне гасіння пожежі. Але, я ж кажу, було б краще, звичайно, аби міністерства були розділені для того, щоб державна політика і все-таки імплементовувалась набагато якісніше, ніж це робиться станом на зараз. Ми бачимо навіть певні принципові конфліктні ситуації між регіонами і центральною владою. Цього не можна допускати. І очевидно, що не вистачає Конгресу місцевих і регіональних влад для цієї функції. Потрібне окреме міністерство, яке мало б займатися відповідною функцією. До речі, коли відбувається там злиття або розподіл міністерств, це досить часто пояснюють там питаннями економії, наприклад. Але водночас, якби з попереднього досвіду, ми з вами фіксуємо, що при цьому там замість одного монстра з'являється два чи більше. Та? Зараз такий ризик існує? Ну, ми ж бачимо, що загалом є ідея укрупнення міністерств, ну, загалом зменшення кількості міністрів на третину. Все-таки такі плани, вони є, і вони йдуть паралельно із створенням, відповідно, там центру уряду і зменшенням кількості міністерств. І оця тема з Мінінфраструктури, розділенням там на Мінінфраструктури і Мінгромад, це, знаєте, як певна біла ворона загального бачення, що ж робити, власне, з урядом. І тут дійсно треба себе поводити вкрай обережно. Ми вже бачили і приклад інший негативне укрупнення. Це, для прикладу, тема була з Мінекономіки, коли поєднали із Міністерством аграрної політики. І дуже швидко від цієї теми довелося відмовитись. І навіть зараз, коли ми не маємо міністра аграрної політики, а є виконуючі обов'язки, все рівно профільні асоціації просто благають лишити профільне міністерство. До речі, от коли у нас відбуваються такі переконфігурації, ну, ніби певні такі експерименти. Спробували ось так, щось воно не працює, давайте спробуємо інакше. Роз'єднали, потім об'єднаємо. Як правило, кількість людей в об'єднаному міністерстві лише збільшується. Ну, така попередня практика того, що відбувалося. А скажіть, існує якась менш-більш, ну, така, я б не сказав би, ідеальна, в цьому світі немає, не існує нічого ідеального, але робоча схема уряду, яку просто можна використати, і особливо не вдаватися до якихось експериментів, винаходячи урядовий велосипед, постійно причому? Ні, в жодному разі. Це постійна змінна. Причому в країнах різних кількість міністерств змінюється в залежності від політичної конфігурації, від програми. Особливо такі змінні відбуваються в парламентських республіках, де, власне, парламент грає основну скрипку. Тому тут питання не кількості міністерств, а питання якісної їх роботи. Я б все-таки радив зосередитись, наприклад, на питанні загалом якості державної служби зараз, бо ми знаємо, що взято курс на
подальше звуження і там і 20 тисяч вакансій вже ж було скасовано, і далі зменшується загалом кількість виконавців. Ми можемо виписувати будь-які класні стратегії, малювати будь-які класні слайди, але це хтось має виконувати, хтось має впроваджувати цю політику в життя. І з цим у нас, на жаль, сьогодні є проблеми. До речі, а що ви думаєте щодо посади віце-прем'єра? Тому що доводилося чути, що це от ніби з формальної точки зору це підвищення, це певний престиж, а насправді це в нікуди. Це людина, по суті, справи без портфеля, яка ні на що не впливає. Ну, саме тому у нас зараз віце-прем'єри мають свої базові міністерства. Перший віце-прем'єр займається економікою, міністерство економіки. Наприклад, там віце-прем'єр з питань цифровізації має Мінцифри під собою. Ну, відповідно, зараз по відновленню віце-прем'єр все рівно буде під ним Мінінфраструктури. Тобто все рівно цю помилку вже виправили. І, ну, звичайно, можемо на певні там політичні напрямки там лишати там виключно віце-прем'єра, там, наприклад, так європейської, євро там атлантичної інтеграції, але здебільшого все рівно це віцеки з конкретними портфелями і з необхідним апаратом, який дозволяє впроваджувати їхні ідеї. Віцеки, так, да. А скажіть, коли там якась інформаційна агенція, ну, до прикладу, РБК Україна, повідомляє інсайдерську інформацію про те, що готуються якісь зміни в уряді. Ну, та ж сама агенція, яку я згадав, вийшла із відповідною статтею, яка називається «Кадрове питання у Кабміні буде». Це ствердження. Ну, по суті, це ствердження. В Кабміні буде два нових міністри, а Чернишов піде з «Нафтогазу». Чи це означає, що урядовці зливають цю інформацію навмисно і абсолютно свідомо, з тим, щоб як би зробити такий спойлер для суспільства, проінформувати і, можливо, подивитись на якісь реакції? В тому числі це елемент і боротьби штабів, тому і кандидатів, власне, за нові посади. І так, це тестування громадської думки. От ми пам'ятаємо, наприклад, в травні місяці обговорювали, наприклад, кандидатуру Камішина на посаду очільника Мінінфраструктури і без поділу на міністерства. Ну, очевидно, десь щось не зрослося. Так само такі кандидатури, вони виринають, дивляться. Навіть тут питання не реакції суспільства, а питання безпосередньо тих, хто має потім голосувати. І тих самих народних депутатів, бо не завжди виходить зробити адекватний зріз і порахувати, чи дійсно вистачить голосів за того чи іншого кандидата. І тут навіть є там певні кандидати, які там намагаються зібрати собі голоси, списки навіть там підписують, там збирають по 200 голосів, але бояться далі виступати. Ну і відповідно там теми певні так і не реалізуються стосовно кадрових рішень. Якщо ми заходимо на поле електоральної теми, те, що ви зараз сказали, це означає, що насправді політики в Україні готуються до виборів? Ну, я думаю, що це видно прямо зараз. Спеціально форсуються певні лінії розколу, які дають можливість, по-перше, мобілізувати власний ядерний електорат, а також спробувати все-таки зібрати людей, які сьогодні не визначилися, кого підтримувати. Ну і такі різні тестування, вони відбуваються, звичайно, у кооперації з соціологами, які навіть у нинішніх воєнних умовах, ну, з більшою похибкою, але все рівно намагаються працювати. І так, і в тому числі використовуються медіа, соціальні мережі, той же Телеграм активно в цьому питанні. Ну і, в принципі, такі певні політтехнологічні лінії розколу, вони вже існують, і ми бачимо певні блокування трибун, спричинені саме таким бажанням підготовки до виборів. Ну, багато таких зараз тем іде, але питання виключно в тому, що політики по-різному дають прогнози, коли ж, власне, відбудуться вибори. Хтось взагалі готовий працювати на коротку дистанцію, ледь не на осінь, хтось думає, що це буде в наступному році. Ну і, відповідно, кожен розраховує таким чином календарний план і свої медійні кроки. А що стоїть? Можливо, ми просто з вами, ну, не про щось дуже важливе, не знаємо. Ну, може, здогадуємося, але не знаємо. Якщо частина політичного
істеблішмент України готується до виборів на осінь цього року. А що з таємного вони знають? Що в країні має стати, щоб вибори стали можливими, на вашу думку? Ну, зрозуміло, що передусім питання безпекове, тобто відхід від воєнного стану, ну, хоча б режим особливого періоду, ну і окремі політичні сили, очевидно, отримують сигнали, які вони розцінюють, що така деескалація цілком можлива. Але вони так само можуть помилятися насправді. Багато хто намагався готуватись до виборів і на осінь минулого року, але, як ми бачимо, виборів не відбулося. Ну, тим не менше, зрозуміло, що зараз, коли і у президента вже п'ятирічка вже минула, і у парламенту вона завершується, то є розуміння, що треба бути вже готовими бігти, як тільки дозволить ситуація. Тому є необхідність зараз активізовуватись по політичній лінії. Ну і знову ж таки, це, до речі, це проблема загалом для влади, тому що теми консолідації, єдності зараз, ну, на жаль, теж відходять на другий план, тому що політикам вигідніше зараз ділити суспільство і намагатись виокреслити власну цільову аудиторію. Тобто ось ті лінії розломів, про які ви сказали, які формують політики, вони також розколюють українське суспільство. Я правильно все зрозумів? Абсолютно, але питання, знову ж таки, оцінки ризиків. Тобто, очевидно, ті політики, які зараз цим займаються, думають, що російська загроза не є настільки серйозною, як моя думка, що все рівно російська загроза номер один, але певні політики мають власне бачення щодо цього, тому і діють тими кроками, як вони вважають за потрібне. Скажіть, якщо певні політики готуються до виборів вже незабаром, ну, осінь, та тут до осені залишилось, час дуже швидко пролетить, або навіть за рік, так? Це ж такі політичні тварини, я не побоюсь цього слова, це загальновживаний політичний термін, між іншим. Я при цьому нікого не ображаю. Ну, так політиків називають в багатьох країнах світу, які нюхом відчувають те, що відбувається. А можливо, я вже, ну, якби з одного боку, з одного флангу заходив до вас з цим питанням. Можливо, у них є інформація про те, що країну будуть якимось чином саджати за те, що називається столом переговорів. Що вам про це відомо? Ну, ми ж бачимо сигнали щодо цього, і, очевидно, і злив теми про можливість саміту в Саудівській Аравії восени цього року, як продовження глобального саміту миру. Знову ж таки, це може бути не Саудівська Аравія, це може бути, наприклад, Ватикан або інші країни, де, власне, і може прийняти участь Російська Федерація. Знову ж таки, у нас є якась незрозуміла ініціатива Китаю, яка була загально окреслена, що вони теж готові стати певним майданчиком для і України, і Росії, але я думаю, що цей варіант поки що не дієздатний. Але, ну, як ми бачимо, шукаються різні варіанти, дійсно, до, як мінімум, деескалації. Може, хтось вважає це там як припинення широкомасштабної війни, хтось може говорити про заморозку. Ну, але ж, знову ж таки, є позиція і Російської Федерації, яка пішла в новий наступ, як ми бачили, на Харківщині, який наші сили оборони, в принципі, поки що на даному етапі погасили. Але, тим не менш, тут ще ж багато залежить від агресора, чи готовий агресор сідати за стіл перемоги. У нас немає, чи все ж таки залишаються ілюзії стосовно того, що режим Путіна під виглядом будь-чого. Вони це будь-як можуть назвати. Можуть назвати це мирним планом Росії, що вони будуть протискати питання капітуляції України в тій чи в іншій формі. Чи у нас виникають ілюзії стосовно цього? Ну, я думаю, що от у Заходу є все-таки певні, ну, враження, що з Росією все-таки можна буде домовитись. В Україні, я думаю, що менше таких вражень. Плюс сама Росія зараз задирає
свою переговорну позицію, ну тими ж, наприклад, постами Медведєва, який прямо говорить, що вони там сприймуть лише капітуляцію України. Тобто, ну знову ж таки, це зовнішня частина, і ми розуміємо, що є і певні кулуарні консультації з неофіційними переговірниками, але тим не менш, це показує знову ж таки рівень готовності росіян до реальних перемовин. Ну, в мене особисто враження, що поки вони думають, що можуть далі тиснути на Україну і вимагати більш для себе кращих результатів. Ну, тому, власне, ми і бачимо зараз посилення української позиції з точки зору і військової складової, з точки зору бити по цілям на території Росії, що стосується військових об'єктів. Ну, і очевидно, що Україну будуть зараз більш сильно показувати. Я думаю, що питання і тієї ж самої угоди про співробітництво в сфері безпеки зі Сполученими Штатами зіграє в цьому роль. Ну і майбутній саміт НАТО, побачимо, яке там буде позиціонування щодо України. Бо зараз уже, виходячи з коментарів, очевидно, навіть певне переформатування коаліції «Рамштайн», яку можуть віддати під координацію безпосередньо Альянсу. А стосовно того, що ви згадали, що от росіяни пішли в наступ на Харківщині, ну, об'єктивно, назвати цей наступ, на щастя, успішним, я думаю, що самі росіяни так не визнають. Тобто Україна може сформувати справді те, що називають сильною переговорною позицією, ще й на тлі нарешті того, що ми відчуємо надходження зброї від наших партнерів. Я не здивуюся, якщо на певній ділянці фронту ми навіть підемо в якийсь наступ для того, щоб ще більше посилити позиції. Ну, але це все залежатиме від оцінки з боку нашого генштабу, зрозуміло. Але політично для цього є доцільність якраз підготовки до таких перемовин. А ви згадали про п'ятирічний термін президента Зеленського, що це якимось чином може стимулювати якби ідею про проведення виборів в країні. Але у нас, як мені здається, є певний національний консенсус. Навіть щодо тих, кому це не подобається. Тобто, якщо росіяни говорять про нелегітимність нашого президента, ми розуміємо, що це частина російської дезінформації і будемо діяти всупереч. Ну, от просто за будь-яких умов. І зрозуміло, що Зеленський, і це визнано загалом і багатьма політологами, і політиками, є легітимним українським президентом. Та? А все ж таки, от те, що я почув від вас, як цей фактор може впливати чи не впливати на ідею проведення виборів в країні? І, до речі, розшифруйте, йдеться про парламентські чи президентські в тому контексті, в якому ви це озвучили? Я думаю, що одночасно. Тобто вони будуть проведені одночасно, так. До речі, наш виборчий кодекс і передбачає, що у разі, якщо вибори були не відбулися або були призупинені внаслідок дії воєнного стану, то вони потім як з паузи знімає, та і вони мають відбутися все рівно. Але стосовно виборів, я не думаю, що ці вибори відбудуться перед перемовинами безпосередньо з російською стороною, тому що все рівно перехід на особливий період потребуватиме відповідної безпекової ситуації. Мені чомусь здається, що будуть шукати якийсь гібридний формат перемовин з російською стороною. Можливо, це буде багатосторонній формат по типу, по прикладу того, як відбувалися перемовини і домовленості під час зернового коридору. Тобто те, що ми мали, де ООН, Туреччина, Україна – одна сторона, і ООН, Туреччина, Російська Федерація – з іншої сторони. Тобто має бути коло гарантів, які будуть гарантувати не дію тієї чи іншої сторони стосовно там, можливої подальшої ескалації. На сам кінець ми з вами говоримо переговори. Я відверто вам скажу, я не знаю, чи варто коментувати чутки, навіть якщо вони оформлені у вигляді якихось аналітичних статей, але це, ну, якби так, досить активно блукає щодо можливої відставки Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України. Така інформація виникає якось регулярно, потім вона спростовується, але якщо ми говоримо про активний переговорний процес, що це може означати, що, ну, бодай циркулюють такі історії в інформаційному просторі?
Я не думаю, що якщо відбудеться все-таки ця кадрова заміна, вона принципово змінить можливості для перемовин. Там на місце пана Кулєби, якщо він все-таки піде у відставку, там же ж кажуть, що нібито пан Сібіга має бути. От. Але ну, поки що ми не побачили цієї ротації. Все рівно ми пам'ятаємо, що очолює, хто у нас зовнішньополітичний напрям? Президент України. Тому подальша координація, зрозуміло, на ньому. Ну і плюс, знову ж таки, ми знаємо, як у нас де-факто ця тема ведеться, відповідно, дуже багато на себе бере безпосередньо очільник Офісу Президента пан Єрмак. Тому все рівно ми тут будемо бачити подальшу координацію цих всіх діячів. А чий вплив потужніший на зовнішню політику? Та й на внутрішню. Ми з вами про ротації в уряді говоримо. Президента Зеленського чи керівника Офісу Президента Андрія Єрмака? Ну, Єрмак – це шия. Але без позиції Зеленського все рівно він не реалізує. Тому, але Зеленський слухає і довіряє позиції Єрмака. Тому тут симбіоз ми бачимо. Ще б щось запитав, але точно зараз просто вирублять з ефіру, тому що зараз вже новини будемо слухати. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегії. Дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.